Вітаю вас, це програма «Благодійсність». І сьогодні у нас в гостях представник організації, яка допомагає особливим людям. Це президент Всеукраїнської громадської організації «Даун-синдром» Олена Большаніна. Добрий день. Добрий день. Розкажіть, яка основна місія фонду, які основні напрямки роботи вашої організації? Основна задача нашої організації – це представляти інтереси людей з синдромом Дауна в Україні. То ми батьківська організація, ми спілкуємось з великою кількістю батьків, сімей, в яких є дітки з синдромом Дауна. Ми знаємо, які є проблеми, важкі ситуації, і намагаємось ці ситуації, як проблеми вирішувати, звертатись до відповідних органів, державних, недержавних, щоб підтримати ці сім'ї. А також в нас є 4 основні напрямки, як ми можемо супроводжувати або допомагати нашим дітям. Це є центр раннього розвитку. В цей центр виходять сім'ї, у яких дітки від народження до 8 років. Тоді є шкільний проєкт «Перспектива 21.3». Це вже шкільний період часу, коли діти відвідують школу. І тобто ми розуміємо, які виклики є в цьому періоді часу. І рік назад відкрився ще один проєкт «Сімейний клуб і підтримане працевлаштування». Тобто діти виростають, з'являються нові виклики. В нашій країні не дуже ще багато можливостей для молоді, де б вони могли реалізовувати свої таланти, свій час проводити після школи. Тобто це допомога виключно дітям? До недавнього більш акцент був на дітях, молоді, а зараз ми вже кажемо про працевлаштування, тобто ми говоримо про молодих людей від 18, 20 і далі. А з якими взагалі проблемами стикаються діти з синдромом Дауна та, відповідно, їхні батьки? І взагалі люди з синдромом Дауна? Ну, їх дуже багато, вони дуже різні, на різних життєвих етапах вони теж різні. Коли дитина тільки народжується, безумовно, перші проблеми виникають у батьків. По-перше, самій сім'ї треба це прийняти, пережити, бо для багатьох це дуже такі великі випробування, як прийняти дитину. Самим заспокоїтись, бо це для багатьох це стрес, переживання, горя, і треба заспокоїтись і розуміти, як жити далі. Тобто одна із задач центру раннього розвитку – це працювати з батьками, щоб допомогти їм, надати кваліфіковану психологічну допомогу і, як ми кажемо, прийняти дитину, дати ресурс і віру батькам, що дитина, да, є, в неї є певні особливості, але це загалом звичайна дитина, можна також радіти життю разом з цією дитиною. Вона проходить всі такі ж самі етапи розвитку, як і звичайні діти, трошки повільніше, з певними викликами, але життя продовжується. А як ви прийшли до цієї справи? Розкажіть свою історію. До цього я працювала і жила зовсім в іншій сфері. Мені здавалося, що це було зовсім інше життя. Я працювала в міжнародній компанії 17 років. У мене 2 вищі освіти – лінгвістична і міжнародна економіка. Тобто я була зовсім в іншій сфері. І якось в моєму колеги. Да. І якось, не знаю, мені щось здається, що я ніколи в своєму житті не зустрічала людей з синдромом Дауна. І ми чекали другу дитину, дуже на неї чекали. Ніякі аналізи, ніякі УЗІ не давали нам інформацію чи приводу думати, що може бути особлива дитина. І при народженні, коли дитина вже народилася, лікарі оглянули і сказали, що цій дитині велика ймовірність, що є синдром Дауна. Тобто лікарі не можуть 100% підтвердити, треба зробити генетичний аналіз. І тоді вже на 100% це відомо. Для мене це, як і для багатьох сімей, це було дуже несподівано. Це дійсно шок, стрес, і треба було дійсно час, щоб прийти якось до тями, зрозуміти, що відбувається. Деяким сім'ям потрібно декілька місяців, деяким сім'ям потрібно декілька років. Ну, це залежить від сім'ї, від підтримки і від соціуму. Чому ми ще дуже багато працюємо, і одна з основних задач нашої організації – дуже багато робити інформаційних кампаній і розповідати, і боротися з міфами, які є в нашому суспільстві. Їх дуже багато, і батьки з ними зустрічають. Не можуть справитися, так? Да. Ну, навіть, знаєте, батьки теж, вони можуть бути, теж знаходитись
під впливом тих міфів, які є в нашому суспільстві. Тому ще часто буває настільки важко сім'ї пережити цю ситуацію і прийняти дитину, бо ці самі батьки бувають в тих самих обставинах, як і наше суспільство. На жаль, дійсно в нашому суспільстві не було раніше багато людей з синдромом, з іншими особливостями. Ми маємо статистику від Міністерства охорони здоров'я протягом вже багатьох років, і ми бачимо тенденцію. Ще приблизно 7-8 років назад ми по цій статистиці, по цим даним бачимо, що приблизно відсотків 80-70 дітей з синдромом Дауна залишалося в пологових будинках. Тому що, з одного боку, сама система пропонувала це. Дуже часто батьки, ще, особливо в ті часи, зустрічалися з такою думкою. Ви молоді, залишаєте цю дитину, навіщо вам невідомо, яка дитина, у вас будуть тільки проблеми, народити собі ще іншу дитину. І мені не дуже хочеться повторювати те, що я читала і чула від батьків. Бувають набагато неприємніші слова і пропозиції. І це ще підсилює стрес батьків, які самі розгублені в цій ситуації. І дійсно від багатьох дітей відмовлялися, вони потрапляли в дитячі будинки, і їхня доля, зрозуміла, була яка. Але суспільство міняється, можливо, з'являється більше інформації. Ми бачимо, що дійсно суспільство стає толерантнішим і вже більше потихеньку приймає особливих людей, людей з особливістю. А які ці міфи, з якими зустрічаються люди? По-перше, вони вважають, що це хвороба. Це не хвороба, а якщо це хвороба, це то це генетичний збій при заплідненні. Заплідненні. Да. Це в момент запліднення чомусь так відбувається, що 40, з'являється 47 хромосома. У 21-й парі не дві хромосоми, а три. Тобто це не хвороба, вона не лікується і вона не передається. На дитячому майданчику в школі чи в якомусь дитячому колективі це не передається. Батьки зустрічаються на майданчиках, в школах, в центрах з іншими дітками, та й вони бачать дитину з синдромом, а це видно, і лякаються, і забирають своїх дітей, і забирають. Тобто це дуже неприємна ситуація. Ну, можна зрозуміти цих батьків, бо вони, знову ж таки, під впливом такого міфу. Зараз все частіше таких людей називають людьми з особливими потребами. Чи говорить це про зростання толерантності в суспільстві? Прийнятна практика, яка існує в усьому світі, ну, тільки в Україні недавно була прийнята. Діти і люди з синдромом Дауна, вони дуже різні, як і всі звичайні діти. У всіх різний темп розвитку, у всіх різні таланти і можливості. І дітки з синдромом Дауна теж мають, хтось швидше і краще розвивається в когось, цей процес відбувається повільніше. Тому це зроблено було тому, щоб не було клеймо на дитині чи дорослому, що це людина з синдромом Дауна і така уява про неможливості чи дуже низькі можливості такої людини. Треба бачити конкретну людину, бачити конкретні можливості, здібності, таланти і так далі. Адже кожна людина приходить в цей світ зі своєю місією, зі своєю програмою. А як взагалі діти адаптуються до життя в суспільстві? Для таких дітей, в першу чергу, дуже важливо, щоб вони були в сім'ї. Їхня сильна сторона в тому, що вони дуже гарно наслідують. Всі діти наслідують. Це такий спосіб зростання і розвитку, але у дітей синдром Дауна це ще більш виражено. І вони дуже сильно наслідують всіх оточуючих. Дуже важливо, щоб ці діти мали можливість відвідувати садочки, тобто бути в такому мікросуспільстві своїх однолітків, де б вони бачили і наслідували якісь дії, якісь події, які проживають і чому навчаються їхні однолітки. І в нас, як я казала, є центр раннього розвитку. Ми працюємо над тим, що ми розуміємо, які є особливості у наших дітей, які сильні сторони, які можна підсилити в розвитку. І розуміємо, які є, можна сказати, слабкі сторони, які можна якось компенсувати іншими методиками. Тобто над цим ми працюємо і розуміємо, що дуже хочемо цим досвідом, цими знаннями, цими методиками ділитися далі. До недавнього часу ми робили це в основному з сім'ями, з батьками. Але у 2017 році вийшов закон про інклюзивну освіту. Наші діти вже мають право йти в дитячі садочки і в школи. А як взагалі діти
поводять себе в таких школах, і звичайні діти як реагують на таких дітей? Ситуації бувають дуже різні. Як я сказала, ми бачимо тенденцію в нашому суспільстві, що суспільство змінюється, є толерантне ставлення, але не скрізь і не завжди. І це дуже залежить. Особливо маленькі діти в садочках, вони не помічають цих особливостей. Вони сприймають як звичайну дитину і спілкуються. А більш старші можуть бачити більш цю особливість і задавати питання вчителю або дорослим, або батькам. І дуже атмосфера прийняття і ситуація прийняття особливої дитини в колективі, в садочку або в школі, дуже залежить від дорослих. Як вони прокоментують. Від вихователки. Да, як вони прокоментують. Які коментарі дадуть, як самі вони будуть поводитися відносно цієї дитини. Діти це відчують, побачать і будуть робити те ж саме. Тобто від суспільства взагалом це залежить. А вчителі як взагалі відносяться до цих діточок і як вони готують їх до програми? Ну, ситуація, особливо якщо ми говоримо про школу, дуже різна. Ну, ми розуміємо, чому вона така різна. Є багато дуже таких позитивних історій, коли діти з синдромом або з іншими особливостями приходять в загальноосвітну школу, їх приймають. Але, знову ж таки, вчителі, вони теж знаходяться під впливом міфів і якихось своїх думок. Це з однієї сторони. З іншої сторони, закон вступив в силу, виділені певні фінансові кошти Міністерством освіти. Але, як ми бачимо цю ситуацію, керівництво школи вчителям не дали ще багато інформації, які є особливості у цих дітей, як краще з ними взаємодіяти, які є особливості в поведінці, які є особливості в засвоєнні інформації, в їхній пам'яті. І тому цей процес буває не зовсім ефективним, не зовсім таким дружнім. Тому ми бачимо, що треба допомагати школам, дитячим садочкам, ми вже зробили першу спробу. Ви робите ці кроки, так? Так. Да. Ми чуємо від батьків, від вчителів. І ми зрозуміли, що ми готові ділитися нашим досвідом. І буквально 2 тижні тому була така зустріч з педагогами, з вчителями, з представниками сфери освіти. І вранці ми почули ці побоювання, страхи, які складнощі є. Ми проговорили, представили цю інформацію, і було дуже ввечері дуже раді почути інші відгуки, і ми зрозуміли, що ставлення і настрій цих людей дуже змінився. І ну, це було тільки перші 15 осіб, а Україна велика, так що ми бачимо дуже великі виклики, нам є над чим працювати. Є така історія, коли хлопець з синдромом Дауна став студентом вищого навчального закладу. То як ви вважаєте, чи коректно асоціювати синдром з якимись там розумовими відхиленнями? Почнемо спочатку. Да? Чому є така думка, що діти і дорослі з синдромом Дауна мають певні складнощі в розумовому розвитку? Бо такі дослідження робилися в першу чергу в закритих закладах, в інтернатах. Там навіть і звичайні діти не показували високих темпів розвитку, яких таких яскравих показників. Були великі групи дітей, було декілька людей з персоналу, які ними опікувалися. І це були чисто фізіологічні такі послуги. Нагодувати, помити, вивезти, погуляти і все. Тобто розвитком не займалися. І коли приходили практиканти чи ще якісь особи в ці закриті заклади і бачили цю ситуацію, і таке враження складалося про людей з синдромом Дауна. Але ми, знову ж таки, проводимо роботу, ми працюємо з дітьми, працюємо, активно взаємодія з схожими центрами за кордоном в Західній Європі. Ми маємо цей досвід і використовуючи ці сучасні методики розвитку підтримки дітей, ми бачимо, що можливості можуть бути набагато більшими і кращими. І якщо раніше був знову ж таки міф, що діти з синдромом Дауна – це овочі, вони не впізнають батьків, не можуть розмовляти, читати, писати, то повірте, що в нашому центрі, в шкільному проєкті діти і гарно впізнають батьків, вони всі впізнають, вони вчаться розмовляти, вони вчаться писати, читати. Безумовно, це не той рівень, який може бути у звичайної дитини, але
певного рівня досягти можна при, знову ж таки, правильних методиках з розумінням сильних і слабких сторін. А щодо працевлаштування, як взагалі людям з синдромами знайти роботу? Ну, по-перше, наше суспільство, знову ж таки, не дуже готове приймати особливих людей. І це одна, знову ж таки, наша задача – розказувати про ці можливості. Ми бачимо дуже багато прикладів на Заході, коли молоді люди, дорослі, з синдромом Дауна працюють. Є певні сфери, де вони працюють дуже гарно. Це сфера обслуговування, готелі, ресторани, кафе. Люди з синдромом Дауна, у них дуже велика емпатія. Тобто є мотивація. Вони відчувають настрої, бажання інших людей, дітей і дорослих. Тому вони дуже гарно можуть працювати в дитячих закладах. Вони працюють дуже добре в будинках, де літні люди. Тобто, де є, треба їхня допомога, їхнє співчуття, вони дуже гарно можуть працювати. Вони можуть, знову ж таки, працювати в супермаркетах, магазинах. Вони дуже відповідальні в роботі. Якщо вони розуміють цю свою задачу, вони будуть дуже намагатися зробити її якомога краще. Ну, є певні особливості, знову ж таки, як зробити правильну атмосферу, побудувати робочий процес. Це все, знову ж таки, в рамках нашого проєкту підтриманого працевлаштування. Ми це вивчаємо, працюємо вже з першим роботодавцем, бачимо, як це краще зробити, робимо висновки. І задача цього, знову ж таки, проєкту – викласти це в рамках якоїсь книги, підручника, рекомендацій письмових, які б ми могли поширювати, передавати іншим сім'ям, де дорослі молоді люди готуються працевлаштовуватись, і передати наш досвід також іншим роботодавцям, які… А ви саме проводите роботу з роботодавцями? Ви розказуєте, з якими саме міфами вони можуть стикатися, і які взагалі в них стереотипи? Ну, ми робимо деякі зустрічі, да, ми розповідали про наш досвід, про наші виклики, чули зворотній зв'язок, і ми знову ж таки розуміємо, що суспільству треба до цього готуватися. Це не може бути, це не може бути сьогодні на завтра. Треба, напевно, знаєте, з цим трошки пережити, проспати декілька ночей, щоб це визріло. Тому що дійсно колектив роботодавців треба готувати, щоб вони розуміли. Так само, як і в школах, і в дитячих садочках. Хто приходить, що це розуміє, що це дійсно звичайно людина, але є деякі особливості, треба бути готовим до них, щоб попередити якісь можливі особливі ситуації, щоб не призводити до якихось складнощів. Є певні наші поради, як це можна попередити, мінімізувати, і тоді ми маємо таку надію, що це може бути результативно і надовго. Бо ми знаємо і чуємо, що є спроби працевлаштовувати людей з особливістю, але вони дуже нетривалі. Тобто, коли колектив не готовий, керівництво організації не готове, щоб прийде особлива людина, з'являються певні труднощі, і ніхто не готовий їх вирішувати, якось знаходити спільну мову, а рішення зразу – давайте все. А якщо звичайна людина хоче допомогти дитині, людині з синдромом Дауна, яка первісна необхідна така допомога, якої допомоги вони потребують? Я знаю, що у вас дуже багато благодійників, які вам допомагають, вашому фонду. Розкажіть про це. Саме велика така допомога, коли знаємо, спілкуються організації, приходять на наші заходи, і це ставлення, толерантне ставлення і прийняття людей з синдромом достойне таке, що це людина така ж сама, як і кожен з нас, є повага, і коли демонструється ця повага, це найбільше і найтаке цінніше для нас. І коли колеги цих організацій діляться своїми іншими колегами в сім'ях, тобто інформація про людей з синдромом Дауна поширюється, руйнуються міфи, це задача номер один. Безумовно, ми очікуємо певної допомоги від цих організацій в деяких справах, в організації певних заходів, іноді фінансова допомога. Тобто ми відкриті різним видам допомоги. Дуже раді і дуже вдячні. Дуже дякую вам за зворушливу розмову, за ваші благородні благодійні справи. І нехай, незалежно від того, особливі ці діти чи звичайні діти, нехай вони всі будуть щасливі. Дякую. Дякую вам, що були з нами, і давайте разом перетворювати благодійність на благодійність.